информация просто по слухам, где он сейчас? Харьковский СИЗО. Почему Харьковское СИЗО? Никто не может дать такой ответ. Там подвязаны и прокуратура, и СБУ, и военная прокуратура, и генпрокуратура Украины. Подавати заяву у міське управління міліції прийшла цивільна дружина комбата «Торнадо» Юлія, декілька його бойових побратимів і волонтери. Поки Юлія перебуває в кабінеті слідчого, присутні пояснюють, зникнення Руслана Онищенка і ще сімох бійців «Торнадо» пов'язують з ім'ям генерала Науменка. Так як вони пересікали контрабанду в Луганській області, то за це має відповідати головний міліціонер області, Луганської області, я так розумію, Науменка його фамілія. Вот. Не без его участия, не без... если он не может тогда задержать контрабанду, если он тогда не знает, и я тогда не знаю, зачем он там находится. Заяву дружини комбата в міліції прийняли і зареєстрували. На вулиці провели коротку нараду. Юля вважає, що причина всьому – потяг із чавуном, який торнадівці затримали на Луганщині минулої доби. Там стоїмость десятки мільйонів. Це по-прежньому була контрабанда луганського правительства, так сказати, губернатора, або начальника УМВД. Тобто, це питання відкрите. Об этом мы много писали в СМИ. И мне кажется, что все-таки именно посредством этих событий и происходят сегодняшние события. Потому что вчера было видео, фотоотчет захвата предоставлен в СМИ. Мы будем бороться с коррупцией, мы будем защищать наш Донецк, нашу Донецкую область, будем защищать Луганскую область, потому что мы сами уроженцы Донецкой области, мы очень хотим вернуться домой. Ночи дружина комбата и его адвокат вырушили до Харкова. Саме туди, за словами бійця батальйону Івана, відвезли Руслана Онищенка. Самого ж чоловіка, який загримів у міліцію разом із комбатом, відпустили вночі, дуже побитого. Він стверджує, що його примушували писати заяву та обвинувачувати Онищенка казна в чому. По вулиці Леніна, 18А, управління розвитку. От, підняли мене на 5-й етаж, потім вони мене відвели к замначальнику управління розвитку. Он мне сказал, у тебя там лежит пистолет в одной из сумок. Одна моя сумка была, а другая была в машине. Это была сумка комбата. Вот. У нее в ней лежал пистолет, табельное оружие, все оно оформлено. Они говорят, пиши заявление на своего командира, что это его пистолет, и мы тебя отпускаем, ничего тебе не будет. Суют какие-то таблетки мне в лицо, поднимают мешок, суют таблетки. Я говорю, я не знаю, эти таблетки в первый раз в жизни вижу. Что у меня, что у командира, такого нету. В конце, когда мне выпускали, говорят, ты ж заметь, тебя ж не в милиции били, не в городделе, а били на улице. Я говорю, хорошо, я это замечу. На сегодняшний день есть высновок специалиста, судебно-медицинского эксперта. Он снял телесные повреждения, он снял побои, которые описаны уже в акте судебно-медицинского исследования. Наразі ув'язненим бійцям «Торнадо» і комбату Генпрокуратура України закидає обвинувачення у створенні злочинної організації, вчинення насильницьких дій, пов'язаних зі статевим насильством і вбивства. Юлія Мельниченко, Лена Литвиненко, Сергій Толкач та Дмитро Большак. Новини 9 каналу.